Усі вітання в студії Олександра Литинська. Жаб'ячий хор протягом цілої ночі в квітні за народними прикметами обіцяє ясну погоду наступного дня. А от прогнози синоптиків на найближчу добу, понеділок 10 квітня, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, мінливо хмарна та здебільшого суха метеокартина стоятиме в західній частині. Температура вночі 5-7, денний максимум до 17 тепла. Плюс 2-4 в нічний час та в середньому плюс 13 у день передбачається на термометрах у північних областях. Триматиметься хмарність із проясненнями, місцями пройдуть дрібні дощі. Малохмарна та бездощова погода очікується на сході. Мінімальна температура цієї ночі становитиме 1-4 градуси та 12-13 вище нуля слід чекати в день. На півдні показники триматимуться в діапазоні від 7 вночі до 14 теплих градусів у денний час. Має бути мінливо хмарно. На більшій частині території синоптики завбачають нерясні опади. Над Кримом хмарно з проясненнями і теж подекуди за прогнозами невеликі дощі. Термічні показники цієї ночі опустяться до 6-градусної позначки та 12-14 вище нуля слід чекати в день. Температура повітря в центральній частині становитиме 2-5 тепла в темну пору доби та 11-13 упродовж дня. В регіоні переважатиме мінлива хмарність, місцями в супроводі короткочасних опадів з невеликою інтенсивністю. Будинок на Володимирській 78 або за старою нумерацією 76 спорудили наприкінці 19 століття. Це одна з київських адрес державного і політичного діяча Симона Петлюри. Він у 1908-1909 роках жив тут і працював у редакції газети «Слово», що містилася в його ж помешканні. А далі про погоду. Тож, хмарна з проясненнями метеокартина спостерігатиметься цієї доби в столиці та області. Суттєвих опадів не прогнозується, температура повітря в нічну пору становитиме 7-8, а в день ртутні стовпчики підтягнуться до 14-градусної позначки. Вітер західний – 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу соняшного настрою за будь-якої погоди. З Росії води вам!